Так починається кожен день бійців цього підрозділу територіальної оборони Запорізького краю. Загальна фізична підготовка – запорука витривалості та сили воїнів, що захищають країну. Тим паче, що вік та рівень вмінь цих чоловіків різний. Прийняли рішення прийти сюди, щось згадати, чогось навчитись. Та якщо буде потрібно стати у користі, ніхто не думав з нас, що знов візьмемо до рук зброю. ФС-2 у минулому спортсмен, але, як то каже, не молодіє. Хоча й м'язова пам'ять допомагає швидко відновити форму. Думав у перші дні одразу йти до військкомату і на фронт. Але ледве зміг записатися до тероборони. Усі кажуть майже одно, що це правильно. Хтось переживає, хтось заздре, хтось проситься з нами. Але це діло кожного. Так що, хто захоче, схоче. Рідні, звісно, турбуються. Ну, я не кажу. Я кажу, хожу сюди фізикою позайниматися та поїсти. Шагивания этого не нужно. Вышел на позицию, цель, бам, второй уже накопился рядом. Вот, встал. Вот я встал. Сейчас он отработал цель, я уже на изготовке стою. Он ушел, цель, ты рядом уже. Андрюха, ты рядом. Я ушел, цель, да. Ну, шаг не надо делать. Просто вот мы здесь накопились. Ближе подойди. Вот накопились. Вот я стою. Цель, ты отработал, ушел. Цель, второй, где боец? Кто за мной? Вот, цель, ближе, без ствола. Ближе, ближе. Да, вот. Проблема, сразу же работа. И мы тратим время на подход. Этого не нужно делать. Накопились, цель, я должен на позиции стоять. Вот, цель, ничего страшного. Цель, я ушел, ты сразу отработал, да. Тактичні вправи та злагодження – нагальна необхідність, аби не кидати на позиції непідготовлених бійців. Також у підрозділі вивчають нормативну базу і закони, що регулюють воєнні дії. Тренуються за методикою НАТО, тож залучаються іноземних інструкторів і українських спецпризначенців. Військовослужбовці зазначають, усі знання корисні та прикладні, навіть якщо це питання філософії бою та війни. Ну, как мы знаем, один в поле не воин, ну, это кто-то может оспорить, но в группе всегда работать легче, чувствовать плечо товарища и, ну, знать, что ты не один. Автомат взял в руки саме так вперше. Тут нас навчали абсолютно всему, повністю з нуля, як його правильно тримати, як з ним правильно поводитися, як його розбирати-збирати, проводити чищення зброї після стрільб, власне, самі стрільби. Все було з нуля, і все, що я тут надбав, все моє, як Сократ казав, все своє ношу з собою. Музикант-спортсмен, тренер, займався музикою, грав на фортепіано 8 років. Але це все залишилося у минулому із початком російського вторгнення в Україну. Так само, як і навчання у виші. Хлопець вирушити завтра ж на передову не боїться. Каже, значить, така доля. Головне, щоб із побратимами. В воєнкоматі завжди потрібні атошники, завжди потрібні люди з реальним бойовим досвідом.
А звідки простому спортсменові здобути той досвід, щоб тебе взяли до просто до Збройних сил, бодай, а до якогось елітарного підрозділу на кшталт Азову або Сил спеціальних операцій, це взагалі, ну, якось поза межами реального. Тому об'єктивно оцінив свої можливості, і я тут. Коли ти бачиш, як побратими біжать, ти просто не можеш сказати собі, що ти слабак і що ти здався. Тому навіть якщо комусь важко, він просто дивиться на своїх побратимів і, думаю, це допомагає йому, мотивує, підтримує бойовий дух. Тому не так же і складно, не так страшний чорт, як його малюють.